Перед здачею крові учасники проєкту проходять медичне обстеження та заповнюють карту донора. Першим їх оглядає лікар-дерматолог. Я запитую донора, чи хворів він на гепатит, туберкульоз, сифіліс, чи мав він якісь операції в плані чи з видаленням органу, чи операції до року. Питаю в нього, чи він знає про СНІД, чи є ймовірність, що він може мати СНІД, тобто чи робив він якісь татуювання. Якщо в нього все гаразд, ми робимо огляд шкіри та видимих сльозових і даємо допуск. Також хлопців обстежує лікарка-терапевтка. Вона вимірює тиск і запитує про серцево-судинні захворювання. Далі донорам визначають групу крові в лабораторії. Я визначаю групу і резус по моноклональних цилікуланах анти-А, анти-Б і резус по Д. Друга плюс. Після медогляду донорам дають печиво та чай з цукром, щоб розрядити кров. Далі хлопці йдуть у бокс, де в них візьмуть кров. Сьогодні ми здаємо для Чортківського банку крові учасників АТО та дитячого гематологічного відділення. Отож, два донори сьогодні на дитяче гематологічне відділення, і я здаю для Чортківського банку крові учасників АТО. Сьогодні моя вже восьма здача. Почуваю себе дуже добре. Я готувався до здачі, добре харчувався, трошки займався спортом для того, щоб було все добре на здачі. Не палю, алкоголем не зловживаю. Почуваю себе дуже добре, кров вже здаю, напевно, сьомий раз, якщо не помиляюся. Долучився і побачив Романа в Інстаграмі з його пропозицією долучитися до проєкту «Одна кров». Це мені дуже сподобалося, тому що може і допомогти комусь дати кров, тобто врятувати життя. І також це йде очищення крові, тобто і зниження серцево-судинних захворювань, і зниження ризику захворіти на рак. Тобто це взагалі досить таки хороша процедура. За словами лікаря-трансфузіолога Віталія Яременка, за один раз забирають 450 мл крові. В окремі пробірки в донора відбирають кров для аналізів на ВІЛ-СНІД, гепатити Б і С, сифіліс та для біохімічного аналізу крові, каже Віталій Яременко. Бажано, щоб до нас приходили після повноцінного сну, відпочивши, поснідавши тільки нежирною їжею. Голодному, невиспаному, після нічної зміни бажано не приходити. Не вживати алкоголь 48 годин і не курити за 2 години до здачі. Після здачі крові я отримав довідку про те, що я здавав кров. Вона гарантує мені, якщо я на роботі або на навчанні, там, де би я не був, офіційно, звичайно, 2 вихідних. Сьогоднішній вихідний, який оплачується, і наступний впродовж року я можу собі вибрати і відпочивати. А також дається талончик на 60 гривень для того, щоб піти і після здачі крові комплексно похарчуватися. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.